cool. Я вам скажу так, якби ще на початку війни, повномасштабної вже, так у нас були такі дрони, ну, їх би зустрічали на кожній дорозі. З кожної такої посадки виїжджали по ці дрони і просто колону прозносили. Навіть якщо вони виявлять його, то попасти в нього з автомату буде доволі складно. Ну, з такої дистанції, навіть якщо його побачать, то там вже навіть помолитися не встигнуть. Позбирав. Ми разом будували з ним невеликі ракети, моделі і так далі. От, цей корабліки на пульті керування, ну, от таке от невелике. От, тобто, ну, в основному розказував, як то воно все, і мені було цікаво, сам потім якось в інтернеті десь щось дивився. От, в школі, в бібліотеці читав книжки. Тобто, ну, було цікаво, то робив. Я не думав, що воно мені знадобиться, от, але так от працюю. Фінансовою стороною, скажімо, розробки там дронів і безпілотних. Камікадзе, так. От, тобто його задача під'їхати під ціль і бабахнути. Їх на ринку майже нема, треба шукати. От, ну або виготовляти. Тобто, ну, в принципі, якщо це так, підніжжя танка, от, то ну, там і башня зірве. Наші роблять американці програмне забезпечення. Ще можна до таким камікадзе, які саме ці навіть? Я побачив, що таке є в рашистах, от, деякі, можна сказати, вавочою побачив. От, і думаю, а чим ми хуже? Так, чому б нам не виробляти? Тобто, якщо до війни передавач там коштував 2 тисячі гривень, зараз він доходить до 12. Зараз. Дивіться, тобто, зараз я зроблю колеса. Самі вразливі, ні одна, в принципі, з цих наземних штук до кінця не захищена від рефу.